Вітаю всіх слухачів радіостанції Київ ЕФЕМ, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашої програми Київголос. Отже. Ми завжди, як завжди, у вівторок порі запрошуємо вас поговорити про життя нашого міста. Сьогодні будемо здебільшого говорити про гроші, адже у нас в гостях депутатка Київради, заступниця голови фракції Європейська Солідарність. Також перша заступниця комісії бюджетної Людмила Ковалевська. Добрий вам день, Добрий день, пані Людмило. От, давайте не будемо тягнути і почнемо розмову. Почнемо із а... Грошей, бо гроші це завжди важливо, і давайте почнемо із тих грошей, які матиме, має якими розпоряджається громада Києва, тобто Київський міський бюджет. Якщо не помиляюся, там торік, 15 грудня чи 14-го, ухвалили вже депутати міську скарбницю. А була вона представлена 15 листопада. Отже, місяць приблизно є ще у вас для того, щоб представити проект. Чи означає це, що для бюджетної комісії? Місії зараз гаряча пора, чи ще ні? Ще ні. Нам представлять бюджет, як і минулого року, в минулому році, десь 17 листопада, як обіцяли, бо я цікавилась цим питанням. Тому гаряча пора настане трошки пізніше, але. Вже зараз, безумовно, з наступного тижня почнуться консультації з фракціями, так за час так завжди буває, виконавчий орган він безумовно консультується з фракціями, вислуховує депутатів їх бачення для того, щоб зрозуміти які, які позиції в бюджеті абсолютно точно треба ставити, де може щось прибрати, і так далі. Тобто, безумовно, виконавчий орган він сам має своє бачення, але оскільки голосувати за це нам і нести відповідальність за це нам. То з нами починають проводити відповідні консультації. Поки що консультації не проводяться. Е, тому чекаємо. Вони ну наскільки це буде, коли це буде. Яка взагалі процедура? Нагадайте, будь ласка, тому що знову ж таки кияни. Е... От, якщо говорити про бюджетний процес, то кияни мало що розуміють про те, як наповнюється скарбниця, як розподіляється, як формується взагалі сам проект бюджету. Ми знаємо, що депутати проголосували, знаємо якісь основні показники. А як це відбувається, не всі далеко знають. Ну, це дійсно складний процес. Його я розумію, що люди цього не розуміють, тому що дуже, дуже багато етапів, і бюджет це складно. Відбувається це наступним чином. Спочатку місто збирає податки, ну не місто, а власне відповідні органи, але деякі податки, збори йдуть безумовно прямо в київський бюджет, де що ми віддаємо державі. Та? Тобто з цього формується наш бюджет. Крім того, оренда землі, крім того, продаж землі. Ось з цього формується наш, наш бюджет. Е, є захищені статті, там зарплатня і так далі, а є статті на розвиток міста. Е, ну, відповідно, кожен департамент, кожен. Розпорядник, це називається бюджетних коштів, подає свої запити і каже: от мені треба там, на цей рік те, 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 і те. Подають вони завжди великі пропозиції, да, тому що більше запросиш, більше запросиш, більше дадуть. Да? Цей принцип він як всюди у нас в житті зберігається. Безумовно, це все аналізується. У нас для цього є департамент економіки, департамент фінансів. Вони ретельно аналізують всі пропозиції. І де щось урізають, де щось в консультаціях, певне, що з мером і з першим заступником мера формується проєкт, крім того, як я казала, консультується з депутатськими фракціями, і з усього цього формується проект, який предоставляється в десь 17 листопада. Предоставляється на розгляд бюджетної комісії. Яка ваша завдання, ваша задача? Яка ваша роль бюджетної комісії з цим документом? Ми його аналізуємо а, і дивимося, чи наше бачення враховано чи не враховано. Ви знаєте, не все, що, а, що ми хочемо, завжди враховують. І це правильно, це нормально. Ми маємо знайти компроміс. В усьому є має бути баланс і компроміс. Так? Тобто, а, от власне, ми намагаємось його досягти до моменту голосування на бюджетній комісії. Зазвичай, якщо бюджетна комісія вже підтримала бюджет, то в залі проголосують, тому що все-таки бюджетну комісію відряджаються депутати, які мають повноваження, і потім Фракції безумовно я спілкуюся зі своїми депутатами, кажу, це враховано, це не враховано, тому що да, але іноді це дійсно є на це причини, і люди з цим погоджуються. і Ми тоді вже голосуємо загальний документ. Дивіться, за останніх два з половиною роки Київ дуже часто критикували за ну я на думку цих критиків на ефективне розпорядження використання коштів, наприклад, там будівництво якихось доріг або зелене, зелені насадження, якісь благоустрій, яким чином. Воно отримало от ці статті, ці витрати отримали підтримку депутатів. Ви знаєте, десь ти можеш щось не помітити, десь ти щось насправді в ремонті доріг це ж ремонт. Mm -hmm. та? У нас ремонт доріг нам показують дуже часто, що це просто загальна стаття. Ремонт доріг, ти не знаєш, що yes, конкретно yes. робиться. З одного боку, погодьтесь, не ремонтувати дороги не можна. З іншого боку, ми розуміємо, що. Деякі дороги можуть почекати. Ну тобто, тут всюди треба шукати збалансований і адекватний підхід. Я би так сказала, що, мабуть, ми всі вже зрозуміли, що війна, війна за 2-3 тижні не скінчиться. Ми будемо воювати стільки, скільки існує Російська Федерація. Вони будуть намагатися стерти нас як націю, як країну з обличчя Землі. І це може тривати 5 років, це може тривати 10 років, і ми маємо розуміти. Що нам треба навчитись жити у війні? Відповідно, нам треба допомагати війську, але й забезпечувати життя міста. І тут треба знаходити баланс. Ще рік тому багато було розмов. Мені здається, і ми з вами про це говорили. Що для ще більшої підтримки війська з боку Києва не вистачає законодавчих змін в закони. Вони вже з'явилися, нагадайте, чи так і немає? Ні, немає. Ми можемо підтримувати тільки наші київські частини. Що ми робимо? Я думаю, жодна київська частина не може сказати, що вона не отримала підтримки від депутатів, від київського бюджету, від міського голови тому від нашої партії ви знаєте, і фонд Петра Олексійовича робить абсолютно неймовірні речі. Тобто допомога війську є безумовною. А з точки зору м, нашого уряду. А для того щоб ми допомогли, наприклад, нашим киянам, які служать наприклад в Херсоні, ми маємо зробити субвенцію в Херсонську обласну військову адміністрацію. Mm -hmm. Уявіть собі, що навіть дуже часто таке буває, що адміністрації навіть відмовляються від цих субвенцій, тому що вони не хочуть входити в конфлікт з офісом президента, і тому ми не можемо підтримати наших військових. Тут ми вже маємо знаходити якісь шляхи, знаходити кошти в минулому році. Наприклад, я і мої колеги зібрали. Досить велику суму відвезли а, мавіки 3Т. Я не, не військовий експерт, але це вони були дуже дорогі. Нам військові були дуже вдячні, але це ми збирали своїм коштом. Що депутатам не завжди легко? Бо всі вважають, що у депутатів і так грошей багато. Нашої нашим щось наш їм ще виявляється. Але... У депутатів не так і багато грошей порівняно з очільниками МСЕКів. Тепер. О, безумовно, безумовно. Ми просто не знали, як да, де треба працювати. Останньо після МСЕК, мені здається, знайшли фельдшерку так з 8 мільйонами доларів. Так? це таки теж от випадок кричущий, який стався. Ну я ще дуже пам'ятаю. Прокуроршу, яка пенсію по інвалідності за рік за рік заробила майже мільйон гривень. Ну де ж така пенсія по інвалідності є? Покажіть мені, покажіть мені, кому ще платять як це, це така безсовісність, абсолютно і безкарність, але і... вона так вбиває якийсь такий неймовірно великий клин в наше суспільство, яке і так втомлене, війною, війною. Та. І тут ми збираємо якісь останні копійки і бачимо історії про. 6 мільйонів готів, це, це лише готів. Ірино, а чи знаєте ви скільки заведено кримінальних справ по а, на, на, на Думаю, 250, мало. Ні, 256 а -а -а. справ було заведено з 2020 року, мені здається. А з цих справ більше 150 безумовно були цілеспрямовано на членів МСЕК. 150. А скільки як ви вважаєте, скільки цих справ завершилось якимись вироками? 0. Ні, два, mm -hmm. два. два. Але не сидить ніхто, тому що одна, одна справа в апеляції інший це умовний термін. Розумієте, да? Тобто справи заводяться, нема питань. Вони не доводяться до, до результату, до того, щоб людина сіла в тюрму. Тому це абсолютно безкарність. Вона викликає вседозволеність. Це завжди It's так було і буде. І зростає запит на справедливість. А що найгірше? До речі, Сергій притула вчора про це писав: про те, що ми, коли бачимо ці історії, то е, велика частина суспільства втрачає е, бажання допомагати, донатити, волонтерити, тому що ну от вони бачать. Таку величезну несправедливість, але ну насправді де МСЕК і де бійці, які потребують якоїсь допомоги. Ну, ми маємо це все усвідомити. Мені здається, мені здається, що саме головне, щоб не рознерозне розчаровувались військові, або не mm. розчаровуються. Волонтери це дуже важливо. Ми всі в якоюсь мірою волонтери. Я впевнена, що його кожна людина, кожен громадянин України донатив так чи інакше на на потреби війська. Але знаєте, коли ми розчаровуємось, це одне. А от коли розчаруються військові, просто кладуть автомати і скажуть: знаєте що? Ви такі розумні? може, ви повоюєте? У них зараз вони фактично є дискримінованою частиною суспільства. З одного боку, всі всі дякують, з одного боку всі так все прекрасно з іншого боку, ТЦК перетворилась на якусь страшилку. Ем, ніяких планів демобілізації ні немає взагалі. Тобто, людина, як рекрут, вона йде і вона не розуміє взагалі, коли вона звільниться. Тому що, ну знову ж таки, нам чесно, нам чесно не говорять, що війна буде довго. Ну, ми ж весь mm -hmm. час, то план перемоги, то мирні то, то ще щось у нас там. Мирні саміти. А з ким ми проводимо мирні саміти? Мирні саміти, саміти без Росії, це ні про що, mm -hmm. а, тому мені дуже дуже. Я дуже переживаю, щоб не розчарувалися наші mm -hmm. військові. Це правда. А от щодо демобілізації, я не є військовим експертом. Я навряд чи можу це коментувати, але я можу висловити свою думку. Мені здається, що це відсутність розуміння. А, коли ти можеш повернутися, якраз і є величезною такою перешкодою, яка зараз демотивує людей йти в армію. Бо якби бо якби мені здається розуміли, що два роки відвоюєш і повернешся, було б значно більше охочих. А так ти ти йдеш і не знаєш, коли повернешся. Просто державна політика мала бути направлена на наступне пояснення людям, що війна буде довго. Воювати будуть всі. Наприклад, я вважаю, що жінки так само мають принаймні всі проходити бойову підготовку, якщо стан здоров'я дозволяє, тому що воювати будемо всі. Якщо це скінчиться раніше, прекрасно, але готуватись треба до найгіршого сценарію. А ми весь час готу. Ми то то, то купатись в Крим їдемо. То нас з у нас вже аеропорт запрацює. Ось, да. ось Розумієте, це формує абсолютно ненормальні очікування. Очікування, що ось ось це закінчиться. Зараз мені трошечки треба пересидіти, трошечки пересидіти, поки там угу. мій от, дружок з автоматом. От я трошечки да. пересижу, але не не вийде пересидіти. Війна буде стосуватися кожної людини в нашій країні. Давайте повернемося в цьому ж контексті, але більше до грошей. Програма захисник Києва. Можу навіть і не питати, чи а стверджувально сказати, що напевне буде пріоритетною у бюджеті на 24-й рік, на 25-й рік по зараз 24-й. Наскільки максимально її можна розширити? Скільки у нас є можливостей? можливості, знову ж таки, я я скажу про баланс. Да ми розуміємо, що треба і доробляти якісь інфраструктурні проекти за можливості і так далі. Але ми завжди робимо досить велику початкову суму на програму захисник, і потім протягом року ми її весь час доповнюємо, доповнюємо, доповнюємо і доповнюємо, mm -hmm. тому що ми дивимося на ті потреби, які нам подають заявки військові частини. Порівнюємо з тим, що що можна куди передати гроші. Тим більше всередині року і до і в кінці року у нас є такі розмежувальні лінії, коли ми вже розуміємо, що добре. Наприклад, ця школа на ній там якісь є кошти, але вони вона не зможе бути побудована. Тоді ці куці кошти забираються і відправляються туди, де є на це нагальна потреба. В програмі захисник нагальна потреба завжди є. Тому що як ми знаємо, що перш за все, чим зараз треба забезпечувати військових, це, це дрони, це реби mm -hmm. і держава це не робить. Відповідно, основний запит на це дуже великий, безумовно, є те, що рятує життя. Те, що рятує життя. Якщо не помиляюся, наступного тижня буде чергове засідання Київради, чи, чи будуть виділені там якісь додаткові кошти ще для Ні, не будуть виділені. Це не бюджетне пленарне засідання. Бюджетне бюджетне пленарне засідання буде, буде от десь в листопаді, думаю, в кінці угу. листопада, і там ще ми, я думаю, додамо на програму захисник, тому що ще не все, не всі заходи, які угу. потрібно, дофінансовані. Але я хочу сказати, що в Києві. Іві я спілкувалася з родинами військовополонених з усієї країни. Хочу сказати, що в Києві найліпша ситуація із допомогою сім'ям захисників із сім'ям загиблих, і тобто всі виплати, які тільки можливо собі уявити, відпочинаючи ліки, школа, вищі навчальні заклади, всі преференції, пільги, все, що тільки можливо зроблено. В минулому році, наприклад, ми більше десь 6 мільярдів це була програма захисник без безпосередньо, але ще 2,5 мільярда – це були різноманітні виплати, які отримали кияни родини захисників, самі захисники. і Так далі. Ви знаєте, мотиваційна є виплата при мобілізації і так далі. Ну тобто кошти, коли Ш... мобілізуєшся, це, це дуже рідко, коли в яких містах такі можливості є. На одному з останніх засідань депутати ухвалили ще допомогу, якщо не помиляюся, в 30 в 50 тисяч киянам, які отримали поранення, але не було ще чіткої процедури, хто і як може отримати, з'явилася вона до речі. Наскільки мені відомо, ще ще в процесі, але я впевнена, що це є одним з пріоритетів. Тому на найближчих засіданнях ми вже побачимо результат. Ви згадали про родини військовополонених, з якими зустрічаєтеся. Ви часто берете участь. Ну, принаймні в ваших соціальних мережах можна це помітити. Що ви часто берете участь в таких заходах, які організовують в основному родини тих бійців, чоловіків і жінок, які перебувають у полоні, і це знаєте? Це якась така історія, ну абсолютно страшна. А, ну, вона абсолютно страшна. Вона роздирає серце Вона, роздирає серце. Вона роздирає серце. Я коли там буваю, мені ви знаєте, я, я починаю говорити, я відчуваю, що я зараз почну плакати. Я не знаю, як вони тримаються. Я не знаю, як вони тримаються. Я там присутня не як депутатка, я присутня як громадянка, тому що знаєте, як одна акція, друга. Я абсолютно чесно вам кажу, що досить довго ця проблема проходила якось. Ну знаєте, от е, трошки осторонь. Тобто ми всі зосереджені на тому, на, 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 щоб зараз допомогти війську і так далі. А з тими, що зараз в полоні, ми знаємо про цю проблему. але якось така є трошки, як бстрагуємось від цього. І я зрозуміла, що не можна від цього Е, Треба спілкуватись, дізнаватись, які проблеми. Ми до речі випрацювали зараз на розгляді моєї фракції, в тому числі. Декілька звернень, дуже конкретних до уряду, що саме треба зробити для того, щоб допомогти сім'ям військовополонених. Ми, ми зібрали і зниклих безвісті. Ми зібрали всі, всі їх, скажімо так, скарги, в чому є проблематика, mm -hmm. і сформували пропозиції, як це можна вирішити. Тому що да, ми не можемо вплинути на Російську Федерацію. На неї вплинути можна одним чином військовим. Але ми можемо впливати на міжнародні організації. Ми підготували звернення на всі можливі міжнародні організації, які займаються цими питаннями. А саме головне, нам в нас же є все такі внутрішні проблеми, коли сім'ї не можуть дочекатися інформування, коли у них 10 разів зміняється слідчий, Коли у дитини береться ДНК, щоб порівняти з ДНК батька, і вони чекають 10-12 місяців, поки прийде результат. Ці можна собі уявити уявити ці 10 місяців? За цей час можна було б вже зробити хоча б плюс 5-10 лабораторій ДНК. Ну це ж можна зробити. Я впевнена, що партнери дали б на це кошти, тому що навіть свої не треба витрачати. Просто треба про це. Подумати і зробити, і те, що жінки виходять і звертають увагу, вони ж довго цього не робили, тому що їм казали, що ви тільки погіршуєте. Але знаєте, вони втомились чекати, і я дуже їх в цьому підтримую. Я зараз от, особливо з останнього обміну, де повернули ми дуже, дуже важливих людей, які не просто були як військове полонення, яких Росія засудила, і це просто я навіть важко уявити. Той об'єм радощів, які пережили їх рідні, які думаю, хоч і не втратили надію, але дуже вона була маленька. Ця надія угу. на їх повернення, і і це знаєте, хочеш поплакати, подивись, як відбувається як відбуває без, би, без, Безумовно, Якщо хочеш побачити справжнє щастя, справжнє кохання. Да. Скільки дівчат, знаєте, між іншим, незаміжніх мається mm -hmm. на увазі, що вони їм ще складніше, їм ж органи не віддають ні інформацію, ні що. А вони проходить рік-два, вона все одно приходить, виходить, організовує акції, приїжджає, тому що вона сподівається, все-таки, що її коханий повернеться, і це ну це дуже зворушливо. І ми маємо це підтримувати і звертати увагу. Бачите, ви все таки побачили це на моїй сторінці і подумали про це. І mm -hmm. так, і так, ну потроху, -по от хочеться просто на це звернути більше уваги. Тому що іноді депутат він більш дієвий, не іноді, а часто більш дієвий. Тому що я, наприклад, якщо я вручаю, наприклад, якийсь лист, то я завжди знаю, що спитати. Я завжди знаю mm -hmm. потім у кого дізнатись, відповіді є чи нема, і так далі. Розумієте, не завжди так можуть робити родини. Тому я з радістю їм допомагаю за можливості. Так, я маю ще два питання стосовно бюджету, але у нас буквально дві хвилиночки до новин. Хоча б питання такі дуже думаю, лаконічно зможете відповісти. Об'єднаю їх в одне. За що, от, якщо ми говоримо про бюджет на наступний рік, на нинішній. За що ви ніколи би не проголосували, і куди ви вважаєте пріоритетно, крім підтримки армії, треба витрачати Києву гроші зараз? За що не проголосувала би за щось безглузде або те, що може почекати кінця війни? А що обов'язково за що треба голосувати? Це енергозахист. Це перше перш за все. Це а, всі можливі ну укриття. Ми вже в принципі зробили по місту. Не без огріх, там mm -hmm. всяке різне є, різні виконавці. Але з укриттями питання вже більш-менш вирішене. Треба енергозахист. І над цим працювати це першочергово. А, докупати станції, а, забезпечувати. Ми не знаємо, яка буде зима. Ми mm -hmm. не знаємо, яка буде зима. Дай Боже, щоб вона була не такою важкою, як попередня, але прогнозують навіть гіршу. Тому колеги, зокрема, з вашої фракції. Такі рішення, такі ініціативи активно пропонують в наступну скарбнень. Ну, безумовно. Безумовно, Забузна. безумовно. Ми будемо підтримувати. Ну, це перш за все такі, е, такі пропозиції. Це е, це департамент житлово-комунальної інфраструктури. Да, тобто вони формують ці пропозиції. Це дуже важливо. Те, що наприклад, в цьому році купили газотурбини. Турбіни, це це це. Ну вони зараз ще в процесі. Вони ще їдуть. все те, що закуплено містом за цей рік, дозволить нам забезпечити як мінімум 20-30 МВт по Києву. Це, mm. це, це мало, це мало. Київ споживає 250. Але, хоча б ці 20-30 МВт дозволить, лікарні, де ну, критичні об'єкти тримати з забезпеченням, да і дай Бог, щоб ми все, все решта якось ну, здолали, справилися. Ми працюємо над цим і на це я вважаю, витрачати кошти потрібно і необхідно. А от щодо до першого не проголосували б за щось безглузде. Можна навести якийсь приклад, коли е, надходили ініціативи. Ну і звісно, що там на умовно на засідання бюджетної комісії ви ставили вето на такі ініціативи? Ну, ви знаєте, таких, от щоб прямо насправді е, глупощів, таких е, ні? Воно просто не все не все якби потрібно. Наприклад, аналізатори повітря дану е, департамент адаптації б е, розмінки. Е, а до змін клімату. Сказати, що вони не потрібні, не можна так сказати. Бо у нас, ви знаєте, що з і, ну і це дуже важливо. Слідкувати за ними, за його станом. Але чи можна зараз без них прожити? Ну, мені здається, що певно, що так. Да? Ну і так далі. Там якісь. Отак, ви знаєте, вибачте, не можу зараз сходу. Якраз, пригадати просто таке. просто минулого ефіру. Якраз був пан Олександр Возний, mm. який наголошує ну, це повітря. Це насправді дуже це важливо. Важливо, да, це важливо. Да. попереду ще багато тем, тому можете приєднуватися. Людмила Ковалевська, депутатка Київради, заступниця голови фракції Європейська Солідарність. Сьогодні у нас в студії, пані Людмила, продовжуючи тему грошей, я хочу поговорити про а, рішення. Яке було ухвалене центральною владою про підняття податків, зокрема військового збору. За вашими оцінками, от я, ну, це майже цитата, мова йде прямо про зубожіння населення. Чи не занадто драматично ви оцінюєте ситуацію? А... Може, і занадто драматично. Давайте розберемо цю ситуацію. А говорити про те, що податки не треба було піднімати, це популізм, так, неправильно говорити. Податки треба було піднімати. Але підняття податків має баланс. Знову ж таки, я сьогодні, прямо в мене, день збалансованості. Я весь час кажу про баланс, і це дійсно, це дійсно так, тому що. Що відбулося? Якщо б податки були підняті, підняті в декількох сферах, можливо, це би збалансувало ситуацію. тому, що що ми маємо зараз? Тютюновий бізнес залишився без змін, алкогольний бізнес залишився без змін, гральний бізнес залишився без змін. В той же час ми навантажуємо середній малий бізнес, перш за все. І, ми, і, і ще зауважу про військовий збір, і ми навантажуємо звичайних людей з одного боку. Навантаження: оці 5% військового збору, які платить, платить населення, а воно стримує споживання і фактично є стримуючим фактором інфляції. Але ми розуміємо, що при цьому населення бідніє. З іншого боку, якщо б ми підняли, якщо б підняті були податки, наприклад, на ті сфери, де, де я сказала, де вони взагалі не підняті, то ми могли би не так не так сильно навантажувати середній малий бізнес. А mm -hmm. я зауважу, що зростання у нас зараз є зростання зарплат. Зарта... зростання зарплат в умовах війни, не підтверджено від виробництвом, воно призводить до того, що воно призводить до інфляції. Інфляція завжди призводить до зубажіння населення і завжди за в інфляцію платять найбідніше, що скоро почне відбуватися. Почнуть поступово закриватися малі середні підприємства, а вони і є самими важливими в країні, тому що да ми ну верніше уряд він організовує інвестнянь для тих, хто фінансує зараз. Вони знизили по моєму до 12 мільйонів чи 15 мільйонів доларів в економіку. Але насправді це сльози. Тому що стільки, скільки інвестує малий і середній бізнес, це в рази більше. І коли ти його пригнічуєш, то ти то в тебе сам сама база ти, ти, ти підриваєш базис mm -hmm. економіки. Ось що відбувається. І дивіться, по перше, підняття спочатку пальне це взагалі був непотрібний безглуздий крок, тому що воно не стільки принесло в бюджет, скільки підвищило ціни. Знову ж таки, під час війни основна задача уряду боротись з інфляцією, тому що у нас є багато коштів, не підтверджених виробництвом. Нам дають закордонні партнери. Це що означає? Що я отримую зарплатню, але я нічого не виробляю при цьому. Тобто країни не виробляє, нема цього взаємозарахунку, взаємо який тримає економіку стабільною. Відповідно, боротьба з інфляцією має стояти першочерговим завданням. І в будь-якому разі. Податки мають бути справедливими, не мають платити за все найбідніші. Що заважало ввести, наприклад, прогресивний податок? Uh -huh. що, okay. заважало, що заважало збільшити податок на розкіш? Розумієте, людина, яка живе в 10 кімнатах, якщо вона сплатить навіть плюс в два рази більше, це не змінить інфляційну ситуацію. Е, нічого страшного не, не станеться з людиною, яка запра... Ну, неприємно, звичайно, кожному не хочеться платити, mm -hmm. але платити не мають найбідніші. А ця реформа вона привела до того, що зараз за все заплатять найбідніші, і ще е, ми отримаємо знову ще один додатковий елемент інфляційного тиску. Але пані Людмило, а що заважало? Бо ми знаємо, що ця влада вона дуже не любить непопулярних кроків. А це непопулярний крок. Так чому вони на нього таке пішли? Гроші потрібні, вочевидь, але підняти тому, що ви ж ви знаєте, нам треба за щось воювати. Ну, так. Партнери не, не, не фінансують. фінансують потреби війська. А ось чому заплатили найбідніші? Тому що я думаю, що вони мали найменше представництво власне представництво в Верховній Раді, хоч і слуги народу, але це слуги виходить не народу, а лобісти можливо великих компаній. А, Ініціатор. Власне, ну добре, не буду казати ініціатор. Голова податків податкового комітету пан Гетьманцев він прямо. Лавний ушіпувальщик гусей в якомусь, якомусь інтерв'ю. Прямо висміяв думки і коментарі експертів. Зокрема, якщо я не помиляюся, як приклад йому навели слова Андрія Длівача про те, що значна частина бізнесу піде в тінь, і він прямо назвав це маячнею і дурницею. Як вам здається, я читала його цю цю статтю. Він там дуже жорстко критикує всіх критиків його, mm -hmm. е, його проекту. Він дуже безкомпромісний і так далі. Проводить економіку США, вприклад, е, забуваючи про тому, що економіки США перше не отримувала підтримки західних інших mm -hmm. країн. А вибачте, повністю все робила самостійно. Давайте не плутати. Це перше. А по-друге, хай пан гетьманцев не забуває, що в той час була карткова система в США, Це взагалі різні, там все було вже поставлено на рейки війни. Пан Гетманцев хоче, щоб у нас щоб у якомога скоріше теж була карткова система, mm -hmm. щоб ми отримували 2 кілограми цукору на цей на місяць. Тому ті порівняння, які він проводить, я не вважаю їх правильними. Він відстоює свій, свій закон, але він так і не відповів на одне просте питання: чому багаті нічого не заплатили в цьому законі? Чому чому заплатили тільки, чому лікарі і вчителі платять? Чому середній малий бізнес платить? Йому і так важко, Йому і так важко. І слава Богу, що чому воно ще якось працює у нас, і це перш за все не завдяки діям нашого уряду, це завдяки тому тій підтримці, яку яку ми отримаємо. Ну, багато ще хто говорить, що а, там є і юридична колізія, що закони не приймаються заднім числом. Правильно, а вони якось щось і можливе оскарження у Конституційному суді це рішення. Можливо, та, Дійсно, вони там зворотню силу включають закон. Це неправильно. Mm. До речі, пан Ген Гетьманцев це визнає. Він, він каже, що я доктор юридичних наук я і сам знаю, що ми неправильно зробили. Ну, цікаво, але тим не менше. Ось е, ну, що я вам можу на це. Сказати, тут це не основне. Звичайно, це не треба було робити. Головне інше. Головне, що робляться речі, які в довгостроковій перспективі будуть мати дуже негативний mm -hmm. ефект. Як я вибачаю, що знову переключуся це, як з мобілізацією? Якщо б вона була введена 2,5 роки тому, причому продумана адекватна і так ну адекватні заходи, що я хочу якщо хоч би трошки продумували не популярність рішення, а ефективність рішення. Якщо б думали не про вибори, а про дійсно перемогу у війні про війну про те, що це вона буде довго, то ми б зараз не мали такої проблеми з особовим складом на фронті. А тепер ми приймаємо рішення економічні, безглузні, які не одразу, але будуть мати пролонгований негативний ефект на суспільство і на економічну ситуацію. Раз ви згадали про мобілізацію, то я теж хочу запитати. Ви, як і власна ваша фракція, не підтримуєте ініціативи щодо економічного бронювання, але згаду. Правильно, бо ви якось так на мене подивилися. Я просто я просто я так подивилась, тому що від економічного бронювання ви знаєте, мені ну як вам сказати, я дуже емоційно його емоційно. сприймаю. Я би так давайте сказала. про нього трішечки поговоримо. Бо в контексті ось цих виявлених фактів про мільйони в керівників МСЕКів і так далі. Багато хто став говорити про так, доцільніше було б все-таки впровадити економічне бронювання. І ці тисячі доларів, які ці хлопці понесли очільникам секів, вони би принесли в бюджет так? і збагачувалися не якісь окремі люди, а все-таки наповнювався трошечки бюджет. Ну в цьому якась логіка є? Перше, ми маємо діяти в законодавчому полі. Конституція України забезпечує нам наші права. Як громадян і обов'язків, в незалежності від нашого майнового стану. Не може бути так, що якщо я заробляю більше, я можу заплатити, а людина заробляє менше і не може, то вона, вона має захищати батьківщину, а я можу сидіти, обмахуючись в київському кафе. Це неприпустимо. Це от перше і основне. Далі я взагалі це називаю платне ухилянство. А третє, це уявіть собі, наскільки це демотивує військових. У мене багато друзів. Які точно могли би забезпечити собі економічне бронювання і десяти своїм друзям ще. Але вони взяли до зброю рук і пішли захищати країну. Тобто тепер вони е, дурачки, правильно? Тобто, ну, от, е, а є тепер розумні, прекрасні люди, вони собі заплатили і сидять спокійно. Це, це правильно, це не може такого бути. Ну, Я буду виступати, скільки можливо. Наша фракція буде виступати проти цього, тому що це. Це знецінює подвиг військових. Це знецінює подвиг, це знецінює те, що зробили добровольці, які прийшли, пішли з 22-го і пізніше самі без, без примусу. Тобто, всі люди, які не боягузи, та то знаходяться зараз у війську і захищають нас з вами. Ми їх знецінюємо подібними ініціативами ще гірше знецінюємо ніж ці які, фотографії з мільйонами доларів. Я чогось тут от в цьому контексті просто згадався випадок. Можливо, він тут і недоречний, але згадався випадок із гендиректором Стеко. Фірми, угу. яка і ось я... ось класичний на да, класичний економічний економічний бронювант. Так, і я оце зрозуміла, що якось на, я навіть не чула. Затримали його, не затримали ні. І він навіть не вибачився в себе в інстаграмі. Він доволі зухвалий допис. Написав е, компанія. Потім видала заяву. Ну теж така дуже, дуже заява, і і ніякої відповідальності мені здається. Ну, принаймні, поки що ця людина не понесла. Ну, я не знаю, наскільки там я юридично не можу оцінити, наскільки mm. це він мав чи не мав понести там відповідальність, тому що ну його поведінка в будь-якому разі неприпустима і просто ужасна. І взагалі дивитись на це соромно. Сказати, що його за це треба відправити у військо, ні, тому mm. що можливо він має якісь інвалідність. Ми теж цього з вами не знаємо. А військо це не ну, от у нас, знаєте, є таке. Хтось провинився, давайте у війську. Ні, це не так. Це гордість бути в української в українських силах оборони. Але те, що люди собі таке дозволяють, говорить про те, що яке економічне бронювання, ось класичний бронювальник, так? я вседозволеність, я все можу і так далі. Хоча чимало людей дійсно з великими статками пішли нас захищати. Ні, зовсім немало. То ми знецінюємо їх, і ми надаємо переваги отаким от от директорам компанії. До речі, я закликаю всіх слухачів, якщо ви будете колись купляти вікна, ніколи не купляйте вікна стеку. Це правда. Ну і знову ж таки, це я, я ще, ще припускаю. Я не знаю, це, це мої домисли, але я їх теж озвучу, що зважаючи що. На обстріли останніх двох з половиною половиною років то ця компанія якраз і має дуже гарні зараз прибутки знову ж таки на війні. можливо працю абсолютно так, тому да. що вікна весь час у людей вилітають і в них тільки, да, у них же ж надприбутки зараз. До речі, і ще й про податки. І є ще такий податок на надприбуток. Той що введений в банках, насправді дуже багато компаній зараз отримують надприбутки, тому що вони заробляють на війні. Ну не то це не означає, що це погано, що вони заробляють на війні, але вони мають за це заплатити. Тому що, наприклад, якщо ти виробляєш вікна, які безкінечно ти вставляєш в Херсоні, тому що їх безкінечно вибиває. Або ти робиш військову техніку якогось роду, ти між між іншим теж там ж там будуть надприбутки. Треба зрозуміти, що є собівартість, має бути прибуток. Але є надприбуток. Чому не не вести податок на надприбуток? Надто складно простіше вкласти звичайним податком всіх людей, і отримати навіть більше. Угу. Запитаю до речі про прибутки. У вас як в економіста, а як так вийшло, що наші банки за минулий рік і за цей рік так багато грошей заробили? Це це пов'язано з увідіпі з облігаціями військового а. військового займу і з, взагалі з грошовим оборотом. Зараз Нацбанк робить багато заходів для стримування, в тому числі інфляційних процесів, і банки на цьому заробляють. Ну ці військові облігації, як розповідав мені ваш колега Тарас Козак, ну це дуже класна і ефективна штука, і це краще ніж депозити. І він закликав так прям всіх. воно краще ніж депозити. Це, це абсолютно так, але для банків це додатковий прибуток. Дійсно. Ага. Тобто, це люди можуть вкладатися в військові облігації облігації. Це взагалі благородно, і це, це, це красиво, і це допомагає державі в дуже складний момент. Але банки на цьому заробляють додаткові прибутки. Тобто, в от в історії з прибутками банків там немає якихось рефінансування, коли держава ні, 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 ні. там Це є там чисто. є на ну, чисти, на чисті операції, mm -hmm. ну наскільки я можу судити. Але просто ці операції зараз під час війни за рахунок того, що мають постійно контролювати грошову масу, банки отримують надприбутки. Це в принципі той самий принцип, як ми казали, про вікна або там да. про будівництво, наприклад, постійно в прифронтових регіонах постійно да, ведеться якесь будівництво, відбудовуються щось. Хоча теж треба робити з розумом? Я вибачаюсь, коли в Краматорську я побачила, в якому стані дороги, газони і так далі, який полив там зроблений. Ну, ви знаєте, ми в Києві боїмося полив десь зараз поставити, бо так. нас за це б'ють і кажуть, що зараз не час полив ставити, а там стоїть. Одну хвилинку. Буквально хочу вас запитати про ментальне здоров'я. От де берете сили рухатися далі? А, я... Вірю в я вірю в нашу країну. Я дуже люблю свого чоловіка. Я в мене прекрасна сім'я. В мене чудові друзі. А я вірю в те, що у нас точно буде все добре, і мають бути люди, які все-таки рухають нашу країну вперед. І не дивлячись ні на що. Ну що ж, з вірою в перемогу буду вам дякувати. Людмила Ковалевська, депутатка Київради, заступниця голови фракції Європейська Солідарність, була сьогодні гостею програми Київголос. Дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.